Тримаю! Я ближче підберуся! Не відступаймо! Я зараз тобі записую! I can't be bothered to chat now. Не спати, people, може ще наскочити. Чуть. Є, ну який з нього сосник? Ну а який сосник? Пухко одне лежить. І прийшся в себе йому командувати. Він знає, що ти ще поліз. Алло! Ти йшов без контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точ, ото його в армії йому якраз і місце. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під'їзним дахом живе. Hey there! Later! Повторити, бо там зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Папінцем! Дістатися б до Прип'яті. Здорово, брате, ти щось що розказати хотів? Чула, бачити до пуття й не бачить.
Ей, бро. Привіт, брате! Howdy ho. Hey, stalker. How are you? Come on over, bro. See you. I'm listening. Sup? See you around. Кидали растут, не росте хаїн, греться, але ж засада. То без шишок, курро, то кашмо. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Как оно завжди выходит? Тільки людина маленький шматок влади отримає, одразу пізно познає, яка тяжка. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. I'm listening, man. Ой, господи. Well, привет, брат. Страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза. Thank you.
Hello! Pop in sometime. It can be fun around here. Не спать! Ждем противника! Да, я кончил! Hail and we'll meet. Не спать! Ждем противника! Да, тебе конец! Стой, слеплю его! Тебе конец! Да, тебе конец! Вообще пустые. Смотрите! Вот и конкретный лох, брателло. Как поставить? What's up?
нравится мне тут. Скорей бы назад. Черт, ну ведь какие уроды. Ну, розповідай. Уважно тебе слухай. You're a touchpad. Stay out of trouble. Hey, bro. Почекаємо ще для гарантії. Не розходитися, чекаємо. Можна перепочити трохи. Нема чого добру пропадати. Я так мислю. Thank you.
Алло! Не значить людей, Макей. Тут нема розуму, значить недоумок або долови. Зону під контроль. Обалдеть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого стараються? Pop in sometime! Привіт, брате! Fun around here. Hey there! Huh? Later. That? Ну, поїхали. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. На шиї перлака доброго, щоб усіх вставило.
Come on over, bro. Не, не нравится мне тут. Скорее бы назад. А вот такой вам як. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. See you. Hey, bro. Hey there. See you around. Привіт, брате. Howdy ho. Що за створіння? Гірше за звірів'ї, бо навіть ну, тупо одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться та чупляться. Ні, ну я не знаю. Щось конкретно не премениться. Водка підозріла вона якась. І вчора також підозріло. А й завтра 100% ще підозріліше. Слухаю тебе. Ні, ну ти як-то не во. Howdy. Зліпилися в зграї. Ну як ото звірі. За кольором шкіри. Одні як розбійничали, так і розбійничають. Інші чи нас від зони стережуть, чи зону від нас охороняють. Вояки теж якісь здовбануті. Людину їм шльопнути, що коника прив'язати. Послухайте, хлопці. I'm listening. Як воно завжди виходить? Тільки людина маленький шматок платить треба. Одразу пір і познає, як атака. Come on over, bro! Здорово був, брате! Ти щось розказати хотів? You're a touch pale, buddy.
Получай! На, хавай! Замочи его, суки! Тебе конец! Внимание, граната! Навтыкать! Зенка, мы работаем! Ну шо тупим? Шо тупим на? Усё, хана! Так, не спать, суки, не спать, я сказал! А жмур він добрый! Жмур зараз зі мной поделится, ага! Come on over, bro! See you. I'm listening. Sup! Later. Привіт, брате. Як воно завжди виходить? Тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піс його знає, яка тятя стає. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. I'm listening. Дістатися б до Прип'яті. Скільки то вже про неї чуваків. Wonder again.
Next. I mean, take I'll care be home. And stay healthy. Щось конкретно не преме. Водка.
Слухаю тебе. Come on over, bro. Кліма для здоров'я корисна. А тут же жорст. Куди ти, Боже мій, очі моїх не бачили довго, ти пандюки, звіри на тупа. Та хай їм греть, ці кляті довгості вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну прийдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чутки. Pop in sometime! I'll it can home. Be fun around here! Hey there! See you around. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довгий, довбаний курва вояки, коти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти. Все курва під контролем. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Ідіот! Come on over, bro! I got all the Як курва мовчать? Або казки розповідає. А хто правду каже, або хоче сам по собі жити, одразу цоп за горлянку. See you! Привіт, брате! Соп! Later. I'm listening. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Що за створіння? Гірше за звірів, їй Бога, навіть тут.
тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться, все чупляться. Все запарили. Та ні поля не живете, ми тих з козами іншим хоч жити давай. Ну, понадобиться. Ой, люди, господи боже, і що за створіння? Герші до звірів, їй Богу, навіть тут. Тут тупо одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться, не чупляться. Howdy ho. Капець, як усе хрена. Навкрою суцільна калама і кайфовушки. I'm listening. Ні, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фуфло одне, лежить з шкіри, бреться, все б йому командувати. Особливо наверх тече поліції. Ну то йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армію йому якраз і... I'm listening, man. You're a touch pay. Stay out of trouble. Howdy ho.